Ліотон гель 1000 для здоров'я та краси твоїх ніг. Ліотон. Жоден його фільм не залишився непоміченим глядачем. Таким яскравим і самобутнім був режисер Ярославський. Біографія Олексія Ярославського виявилася надто короткою. А проте за 30 з лишком років у кінематографі режисер встиг зробити багато чого, за що його завжди пам'ятатимуть і любитимуть сучасники. Мене зараз нудить. І, звісно ж, він назавжди запам'ятається як люблячий чоловік прекрасної дружини. Подружуйся. І як дбайливий батько маленького Іванка. Ну ні. Хай краще мене зараз спалять. Життя відійшло вже за обрій. Завершено справи земні. Прощай наш, любий і рідний. І вічна пам'ять тобі. Добрий день, Інго, прийміть наші співчуття. Скажіть, будь ласка, кому дістанеться спадок? Ви знаєте, питання спадку буде вирішено в робочому порядку. Коли спливе півроку. Вибачте. Знімай, знімай. Нік, іди сюди. Що ти? Що ти? Що ти? Ти чого? Чого? Ти плакала? Я тебе обійняв. Ти що? Не зрозумів? Ти не зрозумів, так? Вочевидь, ні. Якщо ти поясниш, то все зрозумію. Я не такий тупий. Льоша через нас помер! По-перше, не кричи. А по-друге, це був повторний інфаркт. Лікарі сказали, так буває. Нічого з тим не вдієш. Він побачив нас, Ваня. Він здогадався. Та ні. Ні, ні, він не міг. Йому просто стало зле. Він хотів покликати на допомогу, тому й вийшов. Він не міг побачити. Це просто неможливо. Він нас бачив. Я це точно знаю. Він сказав мені дещо перед тим. Що він тобі сказав? Це неважливо. Це ми його вбили, Ваня. Тобі не треба було мене тоді цілувати. Тепер ти виниш мене. Скажи мені. Значить так. Ти знала цього чоловіка не так вже й довго. Він був для тебе просто мужик. А для мене батько, ти чуєш? Не роби вигляд, що тобі тяжче. І не смій винити мене. Ваню, Ванечка, прийми мої найщиріші співчуття, мені так шкода. Дякую, Жень. Ну що ти, не треба грати, ти його не знала зовсім. Так, не знала. У мене ж теж тато помер. І мама. Я така маленька була. Я тебе так розумію. Люди, які стоять, дивляться на тебе. А мама з татом лежать. Мене до них не пускають. Гаразд, гаразд. Не плач. Або поплач. Хочеш, разом поплачемо? Хочу. Іван? Пробачте, ви ж його син? Я не помилилась? Прийміть мої найщиріші співчуття. Дякую. Як ви вважаєте, чому ваш батько так рано пішов з життя? Чи не стала причиною сварка з вашою матір'ю? Або, може, її недавнє інтерв'ю, де вона сказала, що він багато пив? Може, річ в алкоголі? Він У мене є два пив? Варіанти. Які варіанти? Перший варіант – це послати вас матом.
Та я вихована людина. Другий варіант – зацідити вам в пику, але ви жінка. Тому я оберу третій варіант. Стримуюсь, промовчую і піду. Я все зняв. А толку? Ну так, якби він тобі в пику зацідив, була б бомба. У мене в голові все плутається. Я розумію, що його нема. Та мені все одно здається, що він ось ось зайде у двері. Сонечко моє, я ховала близьких. Я знаю, що ти зараз відчуваєш, та це все мене, і ти навчишся жити з цим болем. А мені здається, я не зможу. Дівчинко моя, ти ж сирота. У тебе померли батьки, і ти навчилась. Я їх не пам'ятаю. Може, вони зовсім не померли, а просто відмовились від мене. Нам в дитбудинку усім казали, що батьки померли, щоб ми не почувалися такими зрадженими. Це жахливо. Та їх я не пам'ятаю, а Льошу пам'ятаю. Ти от мене дівчинкою назвала, а я здригнулась навіть тому, що тільки він мене так називав. Так, давай відпочинемо. Давай, моя хороша, давай. Я тобі колискову заспіваю, хочеш? Ти співати не можеш? Ні, утім, той річ. Ти заснеш миттєво, тільки б цього не чути. Давай, моя хороша, давай. Повтори. Слухай, зазвичай такого ніколи не кажу. Та сьогодні скажу. По-моєму, тобі досить. У мене батько помер. Ясно. За рахунок закладу. Ванечка, Ванюша, ну слава Богу. О, Женька, подруга моя. Пощастило тобі, красуня. Дякую, налийте два. Ні-ні, не в тому сенсі. Вона мій друг. Ми з нею корифани, правда, Женька? Звичайно. Ваня, давай я тебе додому відвезу. Не вийде. Чому? Я, здається, так напився, що не можу ходити. Ну, нічого. Ми потихеньку. Викличте нам таксі, будь ласка. А може телефон даси? Га? Обламайся. Ну він же сказав, що ти не його дівчина. Мало що він сказав, він бухий. Це так. А жаль. Якщо надумаєш його кинути, заходь. Обов'язково, таксі викликай. Красунчик. Ну ось і все. Я нічого не зрозуміла. Все таке... Це символізм. Мені одночасно і добре, і плакати хочеться. Мабуть, він справді був геній. Господи, люди, що ж я накоїла? Ти себе винити не здумай, добре? Це я його вбила. І я його зрадила. Він дізнався про це, і в нього серце не витримало. Ох, мала, якби люди справді помирали через розбите серце, то людство не дожило б навіть до кам'яного віку. Іди. Куди? Туди. Ой. О, мати. Здорово, мати. Здрастуйте. Як вас звати? Євгенія. Забирайтесь, Євгенія. Ти підеш зі мною. Вибачте. Сюди. Давай обережно. Давай. Оп. Ой. Отак. Опа. Давай ще трохи. Ванечка, тримайся. Оп. Тримайся. Ти така сильна. Так. Оп. Ніка, це ти? Я коханий. Mm-hmm.
Речі, значить, пакуєш? Так. Дім чужий, тому я хочу все зібрати. І скільки збираєшся виручити з продажу його мотлуху? Ну, нащо ви так? Я ж все збиралась віддати Івану. Ну, звичайно. Думайте, що хочете. Так, ну комп'ютер, напевне, я зразу заберу. Забирайте, будь ласка. Тільки от... Що таке? А що ти робиш? Ну... Це твоє чи Ярославського? Це мій фільм. Твій? Так, мій. Я у ньому знімалася. Чудовий хід. Забрати останній фільм Ярославського і з'ясувати, хто більше дасть. Я тебе недооцінила. Думала, ти лахи його продавати підеш. Господи, ти забирайте і котіться до біса! Вибачте, я не хотіла так казати, та будь ласка, котіться до біса! І що вони в тобі знайшли? Ти ж ніяка. А ви? Ви ж... Що? Не соромся. Вибачте. Інга, а як Ваня? Він тримається? О, не хвилюйся. Його дівчина чудово його підтримує. Дівчина? Так, дівчина. Женя, чи як там її? Доброго ранку, любий. Скільки я вчора випив? Багато. А що, голова болить? Болить. І фіг що згадаю. Так, жаль. Це було феєрично. Тобто, це було... Вань, нащо ти так? Це дуже неприємно чути. А, ну я ж бухий був. Достану варана. Тільки повзав і слину пускав. Не тільки, Ваня. Не тільки. Жень, ти, звісно, пробач, я козел. Та я кохаю іншу дівчину. Так? А я так... То корешно переспати по п'яні. Я винен. Як мені все виправити? Ніяк, Ваня. Ніяк. Привіт. Вибач, налякав. Щось я останнім часом часто вибачаюсь. Так, я купив тобі телефон. Він недорогий такий. Ну, просто, щоб не думати, де ти. Бери. Дякую. Як ти мене знайшов? Я шукав тебе. Не міг додзвонитись. Став думати, що ти можеш бути на нашому місці.
Ну, ніякого такого місця у нас нема. І тоді я почав думати, що б могло ним стати. А це місце дуже підходить. Тут ми ледь не вбились на смерть. Ти спав з моєю подругою. Як низько ми впали, правда? Ну, перед цим ти точно не встаєш. Мій просто друг. Привіт. Жень, ми можемо з тобою поговорити? А якщо я скажу ні, ти підеш? Ну, звісно, я піду. Ну, давай краще поговоримо, будь ласка. Заходь. Ну? У тебе дуже красиве плаття. Так, я в курсі. Ти або йди, або кажи, я зайнята. Жень, у нас з Ваною все добре, ми разом. Я просто подумала, що ти маєш про це знати. Люди кажуть, ти з його батьком спала. Тепер він копити відкинув, ти на сина переключилась, це ж треба. А на вигляд така невинна овечка. Ти... Я розумію, ти злися. Ну, ти, будь ласка, добирай слова, це ж все не так. Та ну. А мені словом пофіг. Головне, що з Ваною у тебе нічого не вийде. Ні, у нас з Ваною все вийде. Я знаю це. Пробач. Я вагітна. Що? Так, Ніка, я вагітна. Будь ласка, йди. Їдь з міста. Ти не бачиш? Ти ж як чорна мітка. Ти до кого торкаєшся, у того життя ж кереберть. Ти нащо так кажеш? Ти зараз просто через ліс, через ревнощі. Тобі правда очі коле. Ти з Ярославським спала, він помер. Тепер Ваня. А я без Вані не зможу. Я теж помру, і моя дитина помре разом зі мною. Ти справді вагітна? Правда. Ми ж з тобою з дитбудинку, ми таким не жартуємо. Ти права, я поїду. Брешеш. Ні, я обіцяю, я поїду сьогодні ж, вечірнім. І ти, якщо тобі що-небудь треба буде, або дитині твоїй. Та ні чорта мені від тебе не треба, просто йди! Чеши! І хто з нас артистка? Привіт. Ти на велосипеді їздиш? Що? Я тут подумав, якщо ти їздиш, то поїдемо за місто, а якщо ні, то я готовий навчити тебе просто зараз. І як не крути, поїдемо за місто. Ванечка, пробач, у мене справи. Привіт. Чого тобі треба? Просто хотів зробити щонебудь хороше. Наприклад, я подумав, що дуже тебе образив. Тобі потрібні ендорфіни, а шоколад покращує настрій. Давай зжеремо всю коробку шоколаду. І спробуємо лишитись друзями. Я не їм шоколад. Від нього псується лице і фігура. Жень. У тебе очомренна фігура. Правда.
ніякий шоколад її не зіпсує. І всі мужики світу западуть на твою фігуру. Я тобі обіцяю. Та тільки не ти. Так. Не я. Та я готовий ходити поряд і підбирати всіх тих, кого ти розтопчеш, і витирати їм шмарклі. Щоб ти ніколи не почувалася такою винною, як почуваюся зараз я. Поїхала твоя Ніка. Куди поїхала? В наше рідне місто. Та ні, це навряд чи. Так, вона, звісно, дивна. Та не така ж, щоб зустрічатися з сином свого папіка. Я б на її місці теж поїхала. Зараз уже, напевне, у поїзд сідає. Ту-ту. Я ж розмовляв з нею годину тому. Сказала, має справи? Чорт. Це 16-й? 16-й. Давайте квиток. Добре. Заходьте. Давайте. Юначе, ви куди? Я на секундочку. Ваш квиток. Я на секундочку. Що ви собі дозволяєте? Шукаю дівчину. Вийдіть, будь ласка, із вагона. Зупиніться, будь ласка. Я зараз поліцію викличу. Та зупиніться ж ви нарешті. Вийдіть з вагона. Будь ласка, залиште вагон. Поїзд зараз рушить. Швидше, швидше, швидше виходьте. Це дурний план. Якщо ти хочеш знати мою думку. Знати хочу, та не поділяю. Містечко маленьке, менше 100 000. Дід будинок один. Я знайду її, навіть якщо вона більше ніколи не візьме трубки. Ти не маєш цього робити. Це ще чому? Та тому, що вона зробила свій вибір. І ти маєш поважати його, якщо ти справді її кохаєш. Вона зробила поквапливий вибір. Це різко змінює справу. Це огидно. Щойно поховали Олексія. І що? Ти хоч на спомин батька можеш цього не робити? Ти бачив, як йому боляче було. Які в нього були очі, коли він дізнався про вас із нею. Звідки ти знаєш, які в нього були очі? Я просто... Це ти йому сказала? А що? Що я мала робити? Ви спали з однією дівкою! Мені сивину довелось зафарбовувати! Ваня! А ти на моєму місці мовчав би? Мовчав?
Пограємося у хованки. Я не хочу тебе шукати. Давай краще шукати покемонів. Ваня, Ванечка, синок, допоможіть же йому. Лікарю, зробіть що-небудь, благаю вас, ну зробіть що-небудь. Ми робимо все можливе, та він у комі глибокий. І навіть якщо він вийде з неї, прогноз не втішний. Будь-які гроші, будь-які ліки, я все дістану, я все дістану. У таких ситуаціях гроші не мають ніякого значення. Я тільки поховала чоловіка, ви розумієте чи ні? Я кохала його. Ми розлучилися, але я його кохала. Дуже багато років кохала. А це наш єдиний син. Мій єдиний син. І я не можу. Розумієте, я не можу втратити його лікарю. Женя. Женечка, що нам робити? Я... Сідайте. Інго Борисівно... Ну, пробачте, мені треба йти вже. У мене просто репетиція, у нас із цим суворо. Я піду. Він одужає. Обов'язково, пробачте. До побачення. Я вже поїхала. Чого тобі від мене ще треба? Дівчино, стійте! Ну куди ви? Стійте, я кажу, я вам туди не можна. Мені можна. Дівчино, куди ви біжите? Я вам кажу, не можна. Зупинись. Ви не можете. Можу. Ще раз побачиш цю погань, викликай поліцію. А вже ж, тільки не хвилюйтеся, будь ласка. Інка, ну нащо ти так? Інка. А ну геть звідси. Вона йому хто? Мачуха? Наречена? А я йому мати. Мати. І я не дозволю. Забирайся. Геть. Господи, яка ж я ідіотка. Я більше нікуди не піду. Ти мене чуєш, я більше нікуди не піду.
Ванечка, Ваня, ти маєш отямитись, чуєш? Рідний, будь ласка. Я нікуди без тебе не піду. Ніка? Ніка? Я не знаю, що тут сталося, але... Та, здається, сталося диво. Опа! Що це таке? Я не знаю, як це сталося. Я уважно дивилася, чесно. Його мати сказала дзвонити в поліцію, якщо вона прийде. Я подзвоню. Зачекай, зачекай поки. Дівчино. Дівчино, агов. Агов. Ви хто така? Ви не розумієте, мені не можна йти. Дівчино, вислухайте мене уважно. Або ви спокійно підете зі мною, або я надіну на вас наручники. Тоді вам буде прикро і незручно. І, до речі, ще й боляче. Ні, це ви мене послухайте. Я була там, йому стало краще. Я маю бути поряд з ним, поки він не одужає. Ви його родичка? Ні, ну... А вона його мати, і вона не хоче вас тут бачити. Ходімо. Вона хоче, просто ще не розуміє. От коли захоче, тоді і покличе. А зараз ходімо. Лицем до камери. Заходь. Диви, Марина, яку пташку до нас занесло. Це за що тебе, Китю, у казенний дім занесло? Не відповідає. Значить, не поважає вона нас, так, Марин? Ах, Натаха, бридке ж ти, бабисько. Чого? Видно ж, дівчинка тут вперше. Може, випадково? Ну, розказуй. Тут так прийнято. Не розкажеш, ми дізнаємось. Тільки гірше буде. У нас називатись прийнято. Гарні манери. Чула про такі. Мене Нікою звати. От бачиш, вже виходить. І за що ж тебе сюди привезли, Китю? Я халат украла. То ти що, із наших чи що? Ні. У мене мій коханий в лікарні. Мене не впускали, я пробралась у палату. А далі мама поліцію викликала. Вона не розуміє, що йому зі мною краще стає. Двері були зачинені? Так. Та вони легко відчинились. О, зі зломом. Влипла ти, подруга. Надовго. Ні, ну спочатку з нами до суду. А потім у тебе будуть зовсім інші подружки. Отак от. Ти тоді з садочка прийшов. Ридаєш. А я злякалась. І питаю, Ванечка, синочок, що сталося? А ти кажеш, Носу, ти мене так захливо назвала. Носу. Іваном. Не хочу бути Іваном. Не хочу. Всі кажуть, Іван значить дулень. А я кажу, ну що ти дурненький? Іван значить царевич. А наступного дня ти щасливий прийшов. Щасливий. Кажеш, я всім сказав, що я царевич. Я царевич. А хто скаже, що я дулень, той поплатиться. Я кажу, ну що? Всі погодились.
ти кажеш так? А хто не погодився, того я побив. Мені все доки ти не можна. Мене визинуть. Вдома буду целевець. Такий смішний. Ваня, синок, Ванечка, поможіть йому, зробіть щонебудь, я прошу вас, що з ним? Тиск 220. Що з ним? Виведіть її куди-небудь звідси, сестра. Скажіть, що з ним? Так, заспокойтеся. Коли? Що з ним? Не заважайте, спокійно. Ну що дивишся? Коли ще? Поможіть, Ваня. Не працює. Помер. Розряд. Є. Ще розряд. Є. Ще розряд. А сенс? Руки забери. Є. Ну от, ритм є. Неймовірно. А який сенс? Тепер до віку згадувати будете. Ну це ж ти облажався. А таке завжди приємно згадувати. Олю, перевіряйте його кожні 15 хвилин. Так. Ясно? Дивіться, щоб ми його не втратили знову. Йому стало гірше. І ставатиме гірше. Ми можемо протримати його в такому стані доволі довго, та... Я хоч щось можу зробити? Можете помолитись. Ти на вихід. Гей. Хто я? Ти. Ви мене куди? На волю. Там тебе ждуть. Сідай. Так це я вам маю подякувати. Ти мусиш поїхати до Івана. Врятуй його. Тобі треба перевдягтися. Я прийшла. І не кажи, що ти не радий.
Я її терпіти не можу. Та я привезла її. Це спрацює? Вибачте, я розумію. Це було погане питання. Погане, так. Пробачте. Погане тому, що я не знаю на нього відповіді. Інго, дива інколи трапляються. Це не та відповідь, яку я хотіла почути від лікаря. Хотілося б щось наукове. А наука не розуміє, як працює мозок. Ну, ви ж нейрохірург. Ну так, нейрохірург. Різати мозок навчився, а збагнути не дуже. Ходімо. Надіюсь, у тебе є GPS-навігатор. Тому що в мене топографічний кретинізм. І клаустрофобія. Тож давай вибиратися звідси швидше, поки я жалібно не заскавчав. Ти можеш мене хоч тут не смішити. Мабуть, ні. Здається, це моя життєва місія. Знайдімо цей клятий вихід. Слухай, ти мене не сильно поб'єш, якщо я скажу, що ця дівчинка навіть дуже нічого. Залежно, що маєш на увазі під словом «сильно». Ну так, щоб не лишило слідів. Та так, невеличкі синці. Угу. А дівчинка і справді навіть дуже нічого. Якщо ми запустимо цей фільм Ярославського, нею зразу зацікавляться. І ти це переживеш? Ну, якщо не можна уникнути революції, її треба очолити. А візьмімо її в наш проєкт. І на яку роль? Ну, віддамо її героїню. Саш, будемо об'єктивними. В сценарії є роль матері. Ти її збільшиш і віддаси мені. Ну, я ж не можу до пенсії героїні грати. А Ярославський, земля йому скловатою, завжди був правий. Я не знаю, що сталося. Але ти нарешті стала дорослою. Так. Я сказав дорослою, а не старою. Отож бо. Ваня! Ванночка! Синку! Ой, вибачте. Це ти мені вибач. Мені наснився якийсь лабіринт. Ну, ми з нього вийшли. Вийшли. Привіт, мам. Привіт. Не реви. Дівчата, ви помирились? Чи я в раю? Якщо ти помреш, я тебе відшмагаю. Що я вам... Я вам більше не потрібна. Ви мене тепер знову в тюрму відправите. Ну ні. Давай, лягай. Давай. І я тебе відправлю на знімальний майданчик.
До речі, я все ще тут. І буде круто, якщо мене хтось поцілує. Дякую, мам. Тепер твоя черга.